Ювілей відзначають на Хмельницькій атомній електростанції. Рівно 20 років тому частиною української енергосистеми став другий блок АЕС. Нашим кореспондентам вдалося поспілкуватися з тими, хто тоді, у 2004-му, натискав кнопку «Пуск». І тими, хто нині намагається врятувати енергетику після масованих ворожих ударів. Репортаж про боротьбу за світло у сюжеті Єлизавети Яковлевої. Це відео 20-річної давнини. На архівних кадрах фахівці готують до запуску другий енергоблок Хмельницької атомної електростанції. Він має додати українській енергосистемі ще один гігават потужності. Готова прийому топлива. Сергій Цукрук добре пам'ятає ті часи. У 2004-му він був керівником зміни на тому самому другому енергоблоці і відповідав за те, щоб всі етапи підготовки пройшли правильно, щоб згодом дати команду «пуск». На зміні знаходяться оператори і реакторного відділення, і турбінного. І вони працюють синхронно. А я та людина, яка керує цим синхронізацією процесу. Сергій каже, він та його підлеглі добре розуміли, яку відповідальність несли в той момент. Адже складне обладнання АЕС не терпить необережних рухів. У цього персоналу був піднесений такий настрій. Підключили, як і вивели на мінімальний контрольний рівень потужності. Це були робочі процеси. І все. Ми не відчували себе героями. В цей день ми почули, що ми учасники історичної події. Зараз таких, як Сергій, називають ветеранами енергетики. Саме вони до 20-річного ювілею запуску другого енергоблоку Хмельницької АЕС отримують почесні грамоти від міністра енергетики Германа Галущенка та керівника енергоатому Петра Коціна. У ювілейну для Хмельницької АЕС дату «Енергоатом» передає допомогу тим, хто нас захищає. На фронт підуть дрони, автомобілі та навіть катер. Аби покращити та полегшити роботу наших військових на передовій і допомогти їм бити ворога. Хмельницька АЕС нині тримає свій фронт. Окрім блоків, які вже працюють, віддаючи в систему такі потрібні в часи масованих обстрілів гігавати, тут активно триває підготовка до будівництва нових енергоблоків. Такий обсяг генерації, як третій блок, це 1100, це дуже важливо, навіть ви всі це відчули зараз. Тому що можна що завгодно розказувати. І вихід одного блоку, вихід другого блоку. 10 днів стабільно працює країна, 10 днів нема жодних обмежень. Тому, безумовно, якби ми мали ще більше блоків в системі, нам би було легше проходити цей терор, який сьогодні, на жаль, не зупиняється. Міністр підкреслює, Україна в умовах війни намагається не лише відновити постачання 9 гігават втраченої генерації, а й будувати нове. У планах на найближчі роки підключити до системи 3 та 4, а згодом і 5 та 6 енергоблоки. Адже саме атомка дає найбільшу потужність. Втім, одночасно енергетики працюють над розбудовою малої та розподіленої генерації. Адже завдання номер один на найближчий час – підготуватися до зими. На сьогодні скоротили більше, ніж на 40 діб взагалі всі ремонтні роботи, які було. На сьогодні нам залишилося два енергоблоки відремонтувати, які будуть до листопада місяця в енергомережі. І всіма дев'ятьма будемо проходити. Єдине, що сьогодні може вплинути на стан, це масштабність ударів саме по енергетиці, і не сам факт удару, а вплив цього удару безпосередньо на систему. Українська енергетика – один із символів незламності України. Адже навіть в умовах війни фахівці галузі цілодобово продовжують боротися за те, щоб наша держава вистояла. Навіть тоді, коли ворог тисне і не припиняє атакувати. Єлизавета Яковлева, Геннадій Анікєєнко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».